Передвиборча агітаційна кампанія набирає обертів. Депутати активізувались і узбіччя тепер усипані білбордами з обіцянками. Та поки до президентських і парламентських виборів ще є час, Львів в очікуванні більш грандіозної події – букфоруму. І от до рекламування зустрічі книголюбів організатори підійшли з почуттям гумору. Як? Вам розкаже Валерія Паненко. Читання не спинити. В той час, як українські політики з яскравих білбордів обіцяють життя по-новому та новий курс України, книголюби запустили свою промо-рекламу. Відтак, узбіччя області рясніють білбордами із натяком на логотипи відомих політичних сил. Таких постерів на виїзді з міста є 7. Усі вони різні. Єдина спільна ознака – текст. 5 книжок врятують країну. До створення білбордів, запевняють організатори букфоруму, жодна політична сила не прикладалась матеріально. А фраза про 5 книжок – це назва флешмобу, який паралельно запустили у соцмережах. Його суть в тому, щоб користувачі радили іншим 5 книжок, які варто прочитати цьогоріч. Ми намагаємося зробити усе, щоб якомога більше людей залучити до читання. І оці наші борди, які ми зробили, це одна з таких маленьких речей, яка може нагадати про те, що якщо ви не будете читати, то зміни в країні не будуть відбуватися. Як до президентських, так і до парламентських виборів залишилось не так багато часу. Політики один перед одного вихвалятимуться своїми здобутками та планами на майбутнє. Освітня реформа – одна з передових у сьогоденні країни, а кожна прочитана книга – ключ до розвитку освіченої нації. Попереду вибори, і якщо ви не будете цікавитися політикою, то політика буде цікавитися вами. І це таке невеличке нагадування людям, що читання, воно насправді дуже збагачує, і ви можете стати тим самим відомим політиком, і, можливо, ваше гасло буде на одному з бордів. Як люди, які працюють у дотичній сфері, скажемо вам чесно, така реклама вартує недешево. Тож, коли будете голосувати за свого кандидата, згадайте, скільки таких надокучливих бігбордів, листівок чи газет з його обличчям ви бачили дорогою до роботи. 5? 10? А чи знали ви, що здебільшого ці рекламні забаганки політики втілюють за кошти з державного бюджету? Врахуйте також той факт, що в гонитві за рейтингами і в боротьбі за президентське крісло свою агітаційну кампанію політичні сили розпочали на багато раніше, а відтак державних коштів на неї піде ще більше. Сама виборча кампанія має починатися за 90 днів до виборів. Це, умовно, 1 січня 2019 року. На жаль, ми бачимо, що частина політиків вже заявили про те, що вони йдуть на президента і розпочали реальну президентську виборчу кампанію ще на початку літа. Та поки до виборів є ще трохи часу, відволічіться від політики і пориньте в читання. Бо розумних і вдумливих людей набагато важче обдурити. Додамо, цьогоріч форум видавців стартує 19 вересня. Ювілейну книжкову подію присвятили темі свободи. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».